В обласну лікарню імені Мечникова із зони бойових дій доставили 19-річного Олександра. 10 вересня у селищі Саханка хлопець отримав наскрізне кульове поранення в голову. Куля пройшла через обидві півкулі мозку та зачепила всі життєво необхідні функції. Коли військові доставили бійця у лікарню імені Мечникова, надії на спасіння були примарними. Боєць був у комі 3-го ступеню, дихати йому допомагав апарат. Лікарі-реаніматологи під час операції побоювалися того, що життя пацієнта перерветься. Весь час у лікарні він не подавав жодних ознак життя і лише через тиждень, 17 вересня, розплющив очі. При таких раненнях смерть наступає мгновенно. Це велике чудо, коли пуля пролітає через голову, виходить через затилок, чоловік може прийти в сознание и выжить. Мы провели ему тяжелейшую операцию, трепанацию черепа. Участок черепа где-то 10 на 10 сантиметров вырезали для декомпрессии мозга. И надеемся, что 19-летний матрос родом с Херсонской области, с Кодовского района, обязательно выживет.